Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. Сьогодні місяць героїчного спротиву українського народу, місяць боротьби, місяць незламності. Ці 29 днів назавжди змінили наше життя. Та ми довели, українці сильна, волелюбна та непохитна нація, яка завжди буде боротися за свою перемогу та незалежність до кінця. Про головне на цю годину дивіться далі. На Дніпропетровщині все під контролем. Ніч минула спокійна, було кілька тривог, але без обстрілів. Все нормально і в територіальних громадах регіону, повідомляють у штабі оборони області. Наші захисники мужньо тримають оборону, зокрема з боку Херсонщини, та не підпускають російських окупантів до кордонів Дніпропетровщини. Стабільна ситуація і в Криворізькому районі. Деякі населені пункти, які межують з Херсонщиною, в останні дні постраждали через мінометні та артилерійські обстріли ворога. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно. Спроб перетнути кордон не було, ракетних обстрілів не було. Працюють Збройні сили України. Ми з вами зберігаємо спокій і допомагаємо їм виконувати свою роботу. Бережіть одне одного, все буде добре, буде перемога 100%. Тримаємося. Дніпропетровська обласна прокуратура розслідує військові злочини російської армії. Про це повідомила прес-служба відомства. Зокрема, йдеться про обстріли Криворізького та Синельниківського району. Нагадаємо, 22 березня Збройні сили Росії, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, обстріляли градами околиці Криворізщини. Також країна-агресорка нанесла ракетний удар по Синельниківському району. Ще одну ракету збили українські сили протиповітряної оборони. У прокуратурі зазначають, будь-які військові об'єкти на цих територіях відсутні, тож ворог прицільно гатить по цивільній інфраструктурі. Прокурори документують всі воєнні злочини окупантів. На Дніпропетровщині минулої доби правоохоронці затримали 4 диверсантів. Їх підозрюють у співпраці з Росією, зазначають у поліції. У чоловіка в Павлограді в телефоні знайшли фотознімки з заводу. У жінки в Павлоградському районі виявили листування з абонентами з Росії та відеозапис блокпосту. Ще 2 мешканців затримали в Покровці та Дніпрі. Вони вели проросійську агітацію. Усіма затриманими наразі опікується Служба безпеки України. А у Кривому Розі співробітники СБУ викрили екс-правоохоронця. Він займався розвідувально-підривною діяльністю на користь російських спецслужб. Затриманий фотографував та знімав на відео об'єкти і будівлі підрозділів ЗСУ, тероборони та правоохоронних органів Кривого Рогу. Відомо, що спецслужби країни-агресорки давили на чоловіка психологічно, погрожуючи затримати його дружину, яка мешкає і працює в Росії. Чоловікові загрожує до 15 років за ґратами. Сяючи вогнями міста та села – ціль для бомбардувальної авіації ворога. Мешканцям Дніпропетровщини вкотре нагадали – світломаскування надзвичайно важливе під час війни. Представники повітряного командування «Схід» зауважили, якщо з комендантською годиною проблем немає, порушень практично не фіксують, то світломаскуванням деякі території нехтують. Тож для дезорієнтації ворога військові наполегливо радять дотримуватися 2 режимів світлового камуфляжу. Часткового та повного. Перший, він називається частковий, це попередній такий режим, це режим, коли ми на час темної пори доби приглушаємо світло. Як це можна зробити? Можна занавісити вікна чимось щільною тканиною або заклеїти звичайною темною пакувальною плівкою, або ковдру повісити, будь-що, що зменшить виток світла на вулицю. Другий режим називається повний. Цей режим потрібно вмикати абсолютно всім на час повітряної тривоги. Бо коли оголошується повітряна тривога, не завжди люди знають, чи то ракетна небезпека, чи то дійсно летить авіація ворожа. Щогодини на Дніпропетровщині виникає пожежа, більшість з яких – це підпали сухостою. Лише за останній тиждень в області вигоріло 350 гектарів землі. ДСНСники вкотре закликають не палити суху траву та чагарники. Адже це не лише завдає шкоди екосистемі, а й спричиняє паніку серед людей, які сприймають займання як наслідки обстрілів. А найголовніше – це забирає дорогоцінний час у рятувальників.
В умовах війни вогнеборці допомагають колегам у гарячих точках Харкова та Києва. Однак через регулярні підпали сухостою вимушені витрачати свій час на гасіння трави. Лише 23 березня на Дніпропетровщині сталося 78 пожеж, 73 з них в екосистемах. Ми спиною зараз пожежну машину, їхали до Павлограду у справах і потрапили в Павлограді ми на займання сухостою. І от зараз це, що позаду мене, повністю зруйноване вогнем. Звісно, займання в екосистемах стаються не без вини наших мешканців. Якщо, наприклад, розповісти про минулий тиждень, 14 по 20 березня, то в нас сталося займань на загальній площі 350 гектарів. А вже вчора день у нас закінчився на тому, що було 73 виклики на пожежу в екосистемах. На загальній площі пожежа була 102 гектари. Люди нас не чують, люди випалюють, вони вважають, що вони прибирають таким методом. Але все ж таки це не прибирання, це знищення і нашої екології, це знищення чорноземів, це завдання великих збитків нашій державі. 110 грошових сертифікатів, кожен на суму 2200 гривень. Їх переселенцям з дітьми вперше в Україні вручила Дніпровська міськрада спільно з Червоним Хрестом. Вік дітей в родинах до 12 років. Сертифікати можна використати в мережі магазинів «Сільпо». У міськраді Дніпра кажуть, завдяки городянам у переселенців немає проблем з одягом та іграшками. Так само закрите й питання з їжею. Але наразі, говорить координаторка Центру з розміщення переселенців Тетяна Янушкевич, є потреба у воді, бо організація, яка раніше її доставляла, зараз не має такої можливості. З Дніпропетровщини до Осло. В області запускають безкоштовний автобус до Норвегії. Про це повідомив староста селища Волоське Андрій Пінчук. Евакуаційний бус для біженців – пріоритет жінки з дітьми. Особливо з окупованих територій чи гарячих точок. Відправлення планують щодня о 10 до 26 березня включно. При собі треба мати закордонний або звичайний паспорт громадянина України. Реєстрація на евакуацію за телефонами 067 523 38 47 або 050 608 24 90. Нагадаємо, Норвегія надає українцям житло, харчування та щомісячну грошову допомогу. Дитсадки та школи будуть безкоштовні. Крім того, біженцям будуть доступні безплатні курси норвезької мови. Весна на ґанку. 31 березня у Дніпрі вимкнуть централізоване опалення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Це пов'язане з підвищенням середньодобової температури. За нормативами, для відключення температура плюс 8 градусів має протриматися декілька днів. Михайло Лисенко зазначив, варто економити гроші, адже попереду багато роботи. Заклади культури Дніпра з першого дня війни переформатували свою роботу і разом з усією країною працюють задля перемоги України. На базі будинків культури та театрів створені волонтерські штаби та прихистки для переселенців. Співробітники галузі поселили людей і в своїх домівках. Загалом понад 500 переселенців з Маріуполя, Харкова, Рубіжного і Волновахи. Аби хоч трохи відволікти їх від пережитих жахіть, для дорослих і дітей у Дніпрі влаштовують екскурсії. Відкритий для гостей і планетарій. Там організовують окремі покази для відвідувачів різного віку. А від суботи за спеціальною програмою працюватиме й музей історії Дніпра. Сформуються певні групи, підготується за вашим бажанням та чи інша програма. Окремо для діточок запропонована велика низка майстер-класів. Дійсно, це спогади і можливість психологічно допомогти вам та вашим дітям в нашому гостинному місті на Дніпрі. «Укрзалізниця везла паляниці» – це не скоромовка, а перевірочна фраза для російських окупантів. Зокрема, шпигунів, яких щодня в'яжуть в наших містах. Хоча українська та російська мови належать до слов'янської групи, вимова деяких слів та звуків – то справжнє випробування для агресора. Крім паляниці, у списку – полуниця, криниця, рушниця. Росіяни вимовляють ці слова зі звуком «і» замість «и», а м'який «ц» для них взагалі ірреальний. Як загнати ворога у глухий кут і однією лексемою поставити йому шах і мат у наступному сюжеті. Паляниця.
шашлика можна? Паляниця. Паляниця. Паляміте, блядь? Паляміта. Ти що, блядь, баран? Баран не баран, а вимова слова «паляниця» дається ворогу непросто. Камінь спотикання, чергування приголосних та м'якість звука «ц», роз'яснює філологиня Олена Степаненко. Вони вимовляють «по-ля-ні-ца», тому що в російській мові м'якого «ця» немає. Є чергування м'яких приголосних, твердих приголосних, от, тому це важко для вимови, для носіїв російської мови. Провалила лексичний тест і головна пропагандистка Кремля Скабєєва, та й перекладачка з неї нікудишня. Слово «клубніка» по-українськи звучить «поляніця». Якщо відповів невірно або неправильно произнес. Ворог дезорієнтований в Україні, на місцевості, у тактиці та на мовному фронті. А ну скажи, давай, говори, «поляниця». «Поляниця». Так це «клубніка» на русском. «Поляниця», блядь. Можливо, в окупантів зіщелепами щось не так. Та дніпровська логопединя Валентина Варення розвінчує міф. Каже, має значення не фізіологія, а як зони головного мозку, що відповідають за правильну вимову, сполучаються з артикуляційним апаратом. З тої причини, що вони ніколи не чують української мови, їхній мозок це не сприймає у фонетичному відділку головного мозку, і сигнальна система не спрацьовує і не дає нам на язик правильно вимовити це слово. Якщо ми послухаємо, як росіянин говорить «заяць», «лисиця», «синиця» і так далі, «уліця», то в нас це звучить зовсім по-іншому. У нас це звучить «заяць», «синиця», вулиця, ну, паляниця. Звукосполуки, які важко, а деколи неможливо вимовити іншим, існують у багатьох мовах. Завдяки цьому на слух можна відрізнити свого від чужого. Ця мовленнєва особливість називається шиболет. Цікаво, що слово «паляниця» може вимовити українець, навіть російськомовний, а росіянин – ніколи. Паляниця – це плеската хлібина, переважно з пшеничного борошна. Українці вміють її випікати здавна. Половина муки, яка використовується в рецепті, йде в опару, і потім вже на основі цієї опари, без додавання додаткових дрожжей, випікається хліб. Хліб дуже простий, але, тим не менше, з характерним своїм вкусом і традиційно популярним у нас в Україні. Для паляниці характерний ось такий горизонтальний надріз. Він утворює зверху скоринку під дашок. Дослівно паляниця не перекладається. Приблизний російськомовний аналог – каравай. Паляниця – це наша унікальна розробка, яка печуть в нас ще до Московії. І так можна легко зазначити для себе, хто чоловік, якого ти побачив. Це наш чи кацап? В Україні паляниця завжди була символом гостинності, та росіян наразі ніхто хлібом сіллю не зустрічає. Паляниця для них – то мовний маркер, який розкриває чужинця. Скажи, паляниця. Поки ворог тренується вимовляти «паляниця», у прес-службі РНБО радять ускладнити завдання. Виведуть окупанта на чисту воду – молодиця, світлиця, філіжанка. Зіб'ють з пантелику – краватка, неділя, пильний, мешкати. А смажені цвяхи танцюють гопака – взагалі зірвуть дах. Нісенітниця набагато важче вимовляється, там взагалі, де дивіться, м'який, твердий, м'який, твердий, м'який, і оце ця наша, да, цікавеньке. Та нехай на землі година чи негода лютує і рве, вічна мудрість простої людини в паляниці звичайній живе. Слава Україні! Тож допомагаймо Збройним силам нищити російську орду і влучним словом разом з українським народом прискорюють перемогу. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Щире кохання не заглушити вибухами. За місяць війни в Україні одружилось понад 15 тисяч пар. Охочих узаконити стосунки розписують у військових шпиталях, волонтерських центрах чи просто на полі бою. А наречені замість традиційної фати та білої сукні одягають військову форму чи вишиванку. Попри війну, закохані доводять, кохання обов'язково переможе. І корисна інформація наостанок. Нагадаємо, у Дніпрі відновила роботу автостанція «Лівий берег» по вулиці Столетова, 7А. Вона працюватиме з 6:40 до 18:00. Звідти автобуси курсуватимуть у трьох напрямках – Новомосковськ, Павлоград і Тернівка. Актуальний розклад у телеграм-каналі Департаменту транспорту Дніпровської міськради. Кожен українець зараз робить все можливе задля наближення перемоги. Одні голіруч зупиняють ворожі танки, інші виходять на протести в окупованих містах, треті готують домашню їжу для військових. Саме завдяки такій взаємодії нашого народу, який любить свою батьківщину, понад усе провалилися плани загарбників. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо країну і завжди пам'ятатимемо подвиг наших героїв. Все буде Україна!